хочу почати з того сервісу, який був у нас запланований. Він був анонсований в минулому році, до кінця року ми готувалися, там виконували певні організаційні заходи всередині. І сталося так, що війна трошки нам зашкодила, і в часі ми сунулися, але роботу не зупинили і сервіс це запровадили. Я говорю про отримання нового такого формату довідки про відсутність судимості, яку знали раніше. Да, зараз це вже реалізовано в форматі витягу. І цей сервіс ми запустили в роботу 18 квітня. З 18 квітня в нас вже видано таких витягів, тобто люди отримали безпосередньо більше 21 тисячі. Чому це було важливо і набуло такої критичної актуальності? Тому що у нас значна частина наших громадян, на жаль, вимушена була виїхати за кордон. Це стосується жінок, дітей. Там вони також оформлювали відповідні документи, і ряд країн вимагають надання такої інформації про особу, а саме про відсутність там кримінальних якихось обмежень чи кримінальної історії.